На полі претенденти на звання переможця обласної дитячо-юнацької футбольної ліги, хмельницькі команди ЮСШ-1 і Поділля. Боротьбу за місце в фіналі вони разом ще з 17 командами розпочали в вересні, коли стартували змагання. Команди були розподілені на три групи. Була група північ, південь та центр. По дві кращі команди з кожної групи виходили в фінал. Вчора проводились ми зональні змагання, в яких приймали участь 6 команд. І переможці груп однієї і другої от сьогодні грають в фіналі. Рахунок голам відкрили гравці Поділля. Протягом матчу вони змогли продублювати його тричі, та лише в другому таймі, що змусило тренера неабияк похвилюватися. Завжди хвилююся, ну таки реалізація, ми на це стаємо, на ці самі граблі. Забивайте в першому таймі 3 м'ячі і закривайте питання. Ну, бачите, як виходить. В другому таймі знали, що ми все одно переломимо, тобто, ну, вірили, але бачите, як. Завжди хочеться спокійно, а виходить, як завжди. Матч Поділля і ЮСШ-1 у Хмельницькому закінчився з рахунком 4-1. Тренувалися прочистками кожен день. Команда була якби, в формі. На цей результат ми очікували, іншого ми навіть собі не планували. Гра була важка, ну перед матчем знали, що виграє. Емоції після матчу були. Шалені. Страшно не було. Знали з самого початку, що ми переможемо в цій грі над ДЮСШ. Найбільше в Поділлі відзначився гравець під номером 10 Сергій Кватернюк. Він автор 3 голів. Та перемогу особистою не називає, каже, спрацювала вся команда. Якби не моя команда, я би не забив нічого, напевно. Ну все не я ж, а команда. А от у ДЮСШ-1 для перемоги, кажуть, не вистачило зібраності. Рахунок був би зовсім другий, якби ми зібралися. Просто хлопці не зібралися, всі не зібралися. Розслаблені прийшли на цю ігру. Тепер на переможців чекає участь у новому сезоні Всеукраїнської дитячо-юнацької футбольної ліги. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.